Доброго вечора. Цього тижня частина нашого міста стане справжнім осередком натхнення і творчості. 1 жовтня, дуже символічно, в День музики Рівненська обласна філармонія розпочинає музичний сезон. Як це буде, поговоримо. Це програма «Пряма мова». Я Валентина Ілліна. Розпочинаємо. Елеонора Стеценко, директор Рівненської обласної філармонії. Освіту здобула у Національній академії державного управління при президентові України. Також навчалася у Рівненському державному гуманітарному університеті. З 2014 року начальник відділу культури і туризму Здолбунівської районної державної адміністрації. Також Елеонора Стеценко була директором районного будинку культури Здолбунівської районної ради. Організаторка та координаторка, авторка, ідейник та режисер локальних здолбунівських, а також обласних культурних, мистецьких, краєзнавчих та туристичних проєктів, масових свят, фестивалів, арт-проєктів, творчих програм, інших заходів. Варнава Руслана Анастасіївна народилася 18 січня 1978 року в СМТ Млині в Рівненської області в сім'ї учителів. Навчалася в Рівненському музичному училищі, піаніст та музичний теоретик. У 2004-му закінчила з відзнакою Львівську музичну академію імені Лисенка за фахом музикознавець. В 2017 році захистила кандидатську дисертацію. З 2001 року працює у Рівненському музичному фаховому коледжі викладачем музично-теоретичних дисциплін. З 2010 року є лектором у Рівненському центрі підвищення кваліфікації та перепідготовки працівників культури. З 1 вересня 2021 року займає посаду художнього керівника Рівненської обласної філармонії. Доброго вечора, панове. Говоримо сьогодні про музику і в гостях у програмі «Пряма мова» Руслана Варнава, художній керівник Рівненської обласної філармонії, та Елеонора Стеценко, директор Рівненської обласної філармонії. Вітаю вас. Доброго вечора. Для наших глядачів, ви не настільки публічні особистості в площині, мається на увазі музики. Давайте поговоримо про те, що і Елеонора, і Руслана зовсім віднедавна обіймаєте нові посади. От кожен про себе. Пані Елеонора. Так склалося, що дійсно з 1 вересня і я, і пані Руслана, ми прийшли у Рівненську обласну філармонію. Я на посаду директорки, Руслана на посаду художнього керівника. А взагалі познайомилися ми ще раніше, коли був оголошений конкурс обласною радою, оскільки це комунальний заклад обласної ради, на посаду директора, де ми разом брали участь в цьому конкурсі і де представляли розвиток, де представляли стратегію бачення цього закладу. Комісія проголосувала на мою користь, але також і відзначила про те, що дуже фаховою людиною є пані Руслана. Ми там познайомилися і вирішили, і прийняли для себе, напевно, рішення по замовчуванню, що треба працювати разом. Пані Леноро, до вас запитання. Ви вже мали досвід роботи на культурній площині? Ну, взагалі, я працюю в галузі культури близько 20 років, серед них 15 років на керівних посадах. Це директор районного будинку культури, начальник відділу культури і туризму Здолбунівської адміністрації, далі у Здолбунівській міській раді. Але взагалі, я так дійсно починала свою професійну кар'єру з роботи у Рівненській обласній філармонії, тому що працювала у ансамблі пісні і танцю «Заря» Миколи Дацика. І в мене запис є в трудовій, артистка балету, ансамблю пісні і танцю. Тому знаю зсередини специфіку роботи і діяльності, і творчого процесу професійних мистецьких колективів. Спасибі за відповідь, пані Руслана. Тепер до вас. Наскільки ви дотичні до мистецтва? Ну, прямо дотична. Я музикант професійний, закінчила музичне училище як піаністка і музичний теоретик. Закінчила Львівську музичну академію як музикознавець, згодом захистила кандидатську дисертацію як історик музики.
І 20 років вже працюю в музичному училищі. Тепер він, заклад змінив свою назву, свій статус, Рівненський фаховий музичний коледж РДГУ. Я продовжую там працювати як сумісник, і в тому теж бачу серйозний плюс, оскільки я відразу планувала свою місію як посередник між навчальними музичними закладами і філармонією, тому що, працюючи в училищі, бачила, що цей унікальний насправді музичний заклад знаходиться в ізоляції від філармонії, і так не повинно бути, тому що ми маємо бути резервом виконавським, ресурсом для філармонічної сцени. Разом з тим, для студентів це унікальна можливість виступати публічно. А вони на даний момент це рідко роблять, вони переважно виступають, ну, в рамках академ-концертів, заліків і таке інше. Ось так. Так що я паралельно зараз філармонія і музичне училище. Так, чи буде співпраця налагоджена? Так. Це добре, тому що дуже часто в нашій країні от виходить якийсь такий каламбур, коли посади очолюють люди, які взагалі не розуміються в тій чи іншій сфері. В вашому випадку це все гармонійно, це все правильно, ну, принаймні, на мою думку. Тепер скажіть, ви обоє, дві жінки, красиві, прийшли у Рівненську обласну філармонію і зіткнулися насамперед з тим, що ви нові для людей абсолютно керівники. Як вас сприйняли? Сприйняття дуже чудово. Ми здружились з колективом. Це реально професійний колектив. Я говорю і про творчий склад, артистичний, і так само про адміністративний і господарський. Зараз у нас період, ось цих три тижні, це період командотворення. Ми щодня спілкуємося на оперативних нарадах. Колективи і всі структурні підрозділи ознайомлюють нас своїми напрямками роботи. Ми з Русланою Анастасівною аналізуємо цей процес, обговорюємо те, як ми будемо впливати і змінювати в подальшому, щоб налагодити роботу на краще. Ну і, власне, це з однієї сторони. З іншої сторони, час не чекає, тому що не чекає 1 жовтня відкриття нового концертного сезону. Ми про це поговоримо. То паралельно ми і готуємося. Але це якраз той момент, коли я говорю, що це є командотворення, де ми, готуючи певний проєкт, налагоджуємо взаємовідносини. Пані Руслано, ви вже сказали, натякнули про те, що ви хочете налагодити місточки з училищем, тобто вже про свої якісь ідеї новаторства щодо керівної посади в Рівненській обласній філармонії ви сказали. А що ще плануєте? Що, на вашу думку, взагалі можливо? Ви знаєте, що я як глядач, як слухач, як людина, яка любить музику, хочу сказати, що не надто класична музика популярна в місті Рівному, зокрема. Тобто це якась певна категорія людей, яка традиційно ходить на концерти і все. І, як на мене, тут замало розголосу, замало популяризації самого мистецтва. От промоції, так. Тому от в мене до вас, як до художнього керівника, як вас з планами, як ви бачите вихід з цієї ситуації? Ну, тут дуже багато векторів насправді. Якщо торкатися тем реклами, звичайно, ми мусимо серйозно підійти до цього і на рівні телебачення, і на рівні соціальних мереж, і радіо, і афіші мусять висіти, де потрібно, чого не було досі. Рекламою мусять займатися у нас значно серйозніше. Ну, ми, власне, з цим і стартували. Так, і так. Ми плануємо відкрити навіть маркетинговий, так? Відділ, тобто ширше поглянути на ці речі. Репертуар, ви запитали стосовно так смаків публіки, ми все ж таки профільний заклад, який популяризує академічну музику перед усім. Ну, в відсотковому співвідношенні, мабуть, що 90% це буде все ж таки академічна класична музика, але ми, звичайно, маємо в складі також естрадних співаків і знаємо, що вони користуються популярністю. Тобто ці програми можуть виконуватися в школах, в студентських колективах. І можемо також формувати певні святкові програми, допустимо, до Дня Валентина. Це може бути естрадний ухил, джазовий ухил. Тобто ми дивимося на це широко. Але разом з тим нам треба вивести на дуже високий рівень саме класичне виконання, класичні концерти. І для того в нас є
плани і стосовно нашого камерного оркестру, і з іншого боку запрошення гостей, доволі статусних артистів. У нас вже спланований концертний графік до Нового року, він дуже щільний, насичений і цікавий, і маємо унікальні колективи, у тому числі, які ніколи не виступали на сцені органного залу. І буквально нещодавно, 13 вересня, виступав Національний симфонічний оркестр, керував. Це надзвичайна подія була, бо не так часто до нас приїжджає симфонічний оркестр. І це ми якось сприйняли як дуже гарний зачин. Власне, це ще не початок сезону, але, ну, зрештою, це гарний наш початок роботи. Тобто плани є. Пані Леноро, питання до вас. В пані Руслани, в неї абсолютно творча посада, вона може надихатися і надихати, і повинна це робити. Так, звісно. Ви адміністратор. Відповідно, перед вами поставить значно важливіше питання. От мені цікаво, в якому стані вам дісталася філармонія, зокрема органний зал, і чи є якісь у вас плани для вирішення отих проблем, тому що я знаю, що проблем вистачає. Так, ну звісно, треба розуміти, що Рівненська обласна філармонія – це концертна організація. І так, як сказала Руслана, так, не наша місія збирати стадіони. Наша місія – популяризувати класичну симфонічну музику різноманітними формами і знаходити свого слухача, споживача. Тут 100% необхідно підключати маркетингові технології, ділити наших слухачів і споживачів на сегменти і пропонувати різні музичні продукти для аудиторії по віковій специфіці, по професійній. По всіх оцих напрямах у нас вже є напрацювання, ми готуємо новий концертний сезон. Так. Тому, звісно, що основа – це великі, серйозні концерти в залі камерної та органної музики. Те, що адміністративної роботи дуже багато, це однозначно, тому що… Ну, зрештою, сам зал камерної органної музики потребує ремонту, давайте будемо говорити. І ви знаєте це. Так, звісно, знаю, тому що вже оглянула, навіть запрошувала фахівців, будівельників, які вже при візуальному огляді сказали, що є проблеми. Не забуваємо, що зал камерної та органної музики – це пам'ятка місцевого значення, пам'ятка архітектури, костел святого Антонія. Ось, ремонтувалася ця пам'ятка в 89-му році, коли, власне, і була передана Рівненській обласній філармонії. Звісно, поточними роботами ремонтними не обійтися, тому що є проблеми і з гідроізоляцією фундаменту, і з інженерними комунікаціями, і з підтопленням. Треба починати. Тобто, тягнути. Якщо творча частина на належному рівні, то ось такі от побутові проблеми, вони завжди переважають. Да, тоді є. Ще от в мене питання. Звичайно, що ви зараз будете працювати і вам доведеться лупати цю скалу, як казав Франко. Чи є якісь от напрацювання в цій? Ви розумієте, як вийти з цієї ситуації? Бо тому що найважливіше, це звичайно, коли в тебе є фінанси, вони надходять вчасно, і ти їх спрямовуєш туди, де є ця проблема. А от ви бачите, як вирішити? Ну, власне кажучи, в мене є вже невеликий досвід, тому що останніх 5 років на посаді начальника відділу культури і туризму я займалася будівництвом, ремонтами, капітальними ремонтами, тому не скажу, що в мене немає такого досвіду. І знаю, що процедурно треба робити бюджетні запити, формувати громадську думку, доносити це до депутатів обласної ради, до голови адміністрації, до голови ради про те, що так, пам'ятка потребує ремонту, треба вишукувати додаткове фінансування. У нас є і державні програми, і місцеві програми, і фонд ДФРР, де, власне, можна знайти фінансування
В першу чергу треба готувати документацію. Це будівельне професійне обстеження будівлі, далі проєктно-кошторисну документацію і помаленьку, як ви кажете. Мені подобається, з яким ви оптимізмом про це говорите. Мені навіть це теж подобається. Я прийшла і побачила, так, починаємо все знову, з нуля, знову щось ремонтуємо і так далі, тому подібне. Але знаєте, кажуть, поки людина планує, доти вона живе. Перестає планувати, перестає жити. Ну так. Але стосовно також і основної діяльності філармонії, скажу, що ми зараз будемо працювати над стратегією розвитку Рівненської обласної філармонії, тому разом з творчим колективом, з адміністративним, у нас такі вже є брейншторминги, де ми обговорюємо, що потрібно для нашої установи, аби вона піднялась на вищий щабель, аби це були правильні взаємозв'язки, правильні комунікації і рівень установи значно був вищим. Наш телеканал вже частково виконує функцію промоції, тому що так. Віднедавна ми співпрацюємо. Так. І скажу, що наші глядачі бачили в ефірі 24 серпня на День Незалежності прекрасні три твори, які виконував оркестр Рівненської обласної філармонії, так, і дуже схвальні відгуки. Так. Тобто ми вже перебрали на себе телеканал ITV частину рекламної вашої компанії. Так, я додам до ваших слів, пані Валентино, про те, що вже підписала угоду про співпрацю, і ITV є нашим офіційним інформаційним спонсором, партнером, тому ми вдячні телеканалу і за таку гарну співпрацю. І ми просто пишаємо, що ми теж можемо якусь частину аудиторії, яка любить класичну музику, задовільнити. Пані Руслано, тепер давайте до таких приємних моментів. Стартує в четвер на День музики музичний сезон у Рівненському органу музалі. П'ятницю. В п'ятницю. В п'ятницю, перепрошую. Який це сезон по рахунку і що в цьому році побачать глядачі, поціновувачі музики класичної? 83-й сезон концертний. Ми почнемо його дуже цікавим і доволі символічним театральним дійством. Оживуть скульптури, які у нас знаходяться на фасаді органного залу. Вони символізуватимуть чотирьох античних муз, які представляють власне види мистецтва. І в чому символ? Тому що ми плануємо цей сезон власне під знаком синтезу мистецтва, або, як давні греки казали, синкретизму мистецтва. Синкретизм – то є нерозривна єдність мистецтва, коли вони ще не здатні існувати одне без одного. Таким чином, в майбутньому ми хочемо бачити проєкти за участю хореографів, художнє слово хочемо включити, живопис навіть. І от у нас це не просто там ще наші фантазії, а вже доволі це конкретні реальні проекти. От пані Мацелюк буде, Оленка Мацелюк, наша органістка, виступати. І все це буде залученням художниці на піску, тобто візуальний ряд буде. Хочемо також налагодити співпрацю з Дариною Гриценюк. Буквально вчора ми з нею контактували. Вона очолює ансамбль класичного танцю, власне, балет. І це би було в ідеалі поєднати класичний танець і класичну музику, власне, на сцені органного залу. Якщо повертатися до 1 жовтня, то, значить, скульптури оживають. Так. Остання із них – полігімнія. Вона, власне, символізує музику, хоча греки не розділяли мистецтва ще тоді. Заспівають наші вокалісти «Оду радості» фрагмент і поведуть усіх глядачів до зали, до храму музики. Супровід органний стане таким зачином вже, власне, інтер'єрним. І далі буде прекрасний вечір Моцарта. Тобто цілком в класичному стилі буде витриманий це відкриття сезону. І Юрій Кот солюватиме. Це дуже знаний піаніст, народний артист України, професор Київської консерваторії, музичної академії тепер. Він, між іншим, 30 вересня дає майстер-клас. Він приїздить за день до
відкриття. І перед репетицією він погодився, і ми дуже щасливі з того, що він позаймається на сцені органного залу із студентами музичного училища. От, будь ласка, і співпраця, про яку ми Руслане, можливо, і цікаво це почути нашим слухачам, тому що хтось долучиться до цього майстер-класу. Це для всіх бажаючих, тому приходьте. Абсолютно не обов'язково лише професійного спрямування глядачі. Це просто прийти і подивитися, які зауваження каже професор такого рівня. Ну і також для атмосфери ми розгорнемо завдяки нашим партнерам Рівненському обласному краєзнавчому музею у самому глядацькому залі невелику таку експозицію музичних інструментів старовинних. І це теж додасть атмосфери для цього вечора. Прекрасно. Скільки взагалі глядачів побачить початок сезону відкриття? Скільки вміщує органний зал? 230 чоловік. 230 людей. Так, але тепер от в умовах, власне, певних обмежень складно. Це буде наповненість на 50%, тому, власне, це буде близько 100 чоловік. Але відкриття і дійство перед органним залом, і ще також ми хочемо, щоб цього дня в Міжнародний день музики звучала музика на площі музики, тому це також буде такий двохчасове озвучення різних цікавих композицій і творів наших класиків. Ми запрошуємо рівнян і гостей міста. В 5-й годині починається так званий музичний калейдоскоп. Там дійсно година і 40 буде. Тобто можна навіть не придбати квитка, а постояти тут на музичній площі і послухати, як грає оркестр. Тільки постояти, оркестр. Можна попити кави. Так. Ми запрошуємо також наших партнерів. Можна пофотографуватися з фігурами, які оживуть, з музами. Тобто, долучитися до відзначення музики. І зрозуміло, зможуть побачити не лише глядачі концерту. Тобто... Скажіть, будь ласка, а скільки триває взагалі музичний сезон? Він триває до червня місяця. В червні, як правило, на початку червня завжди закриття. На канікули музичного сезону. Літні. Так. Нас... власне, канікули, я б не сказала, що вони є, тому що не забуваємо ще про фестивальні продукти філармонії. У нас от зараз з січня місяця стартуватиме, і ми вже готуємо фестиваль органної музики, який проходить і відбувається вже близько 10 років в органний собор. А літом у серпні наша молода талановита солістка, органістка Євгенія Бельм. У нас також започаткувала фестиваль «Живий звук органу», якщо я не помиляюсь, така назва. І саме головне, що у нас є такі амбітні наміри з Русланою Анастасівною навесні. Ми ще не визначились з місяцем. Стартанути теж таким гарною, хорошою музичною подією, фестивалем класичної музики. Зараз ми саме обговорюємо ви концерт. Ви говорите про фестивалі, так. А от мені цікаво, родзинки якісь будуть, концерти під час цього сезону? Чи будуть якісь зарубіжні гості? Тому що дуже реагує публіка рівненська, коли приїжджають гості за кордону, там знані скрипалі, там та як Любомир, там як коли приїжджають хтось такий, що достатньо відомий, умовно кажучи. До речі, в мене от в цьому кріслі одному з червоних сидів Євген Хмара, і от він висловив таке побажання теж виступити для рівненської публіки. Чи нема вас наміру? Мова йде про скрипаля? Ні, Хмара – піаніст, віртуоз, той, що влаштовує різні перформанси по всьому світу, виступає там на Альпах. Бо я буквально нещодавно комунікувала якраз таки з паном Хмарою. Скрипаль, викладач Київської консерваторії, теж у нас в планах. Плани планами, але я зараз озвучую анонс концертів, які вже домовлені, тобто які яскраві колективи. Це брас-квінтет 12 жовтня до нас приїжджає, і це щастя, що ми впишемося якраз в дуже щільний графік пана Андрія Ільківа, який очолює цей колектив, це трубач, родом з Рівного, між іншим, може тому і погодився, він живе фактично на дві країни, він працює також у Німеччині.
Отже, брас-квінтет у жовтні. Цей колектив працює на базі Київського органного залу, і оскільки згорів орган, про це всі знають, про цю трагедію, ми долучилися до такої підтримки, активної допомоги і підтримки. Це роблять зараз всі філармонії, дають можливість виступати київським органістам на сценах, власне, грати на органах різних України, бо вони ж просто позбавлені інструменту. І в рамках зимових фестивалів «Органний собор» ми запросимо кілька київських гостей і також закордонних ще плануємо. В грудні місяці, 12 грудня, відбудеться концерт ще одного колективу, дуже особливого, такого ніде нема, «Лікдомер». Це домровий оркестр. Його засновник і зараз художній керівник і диригент Валерій Івко. Йому 80 років, ми сподіваємося, що він прибуде до нас. Це викладач Донецької консерваторії в минулому, але тепер, після революції, він переїхав до Києва. Колектив складається з 18 учасників, і там 5 різновидів домр. Тобто це від маленької до найбільшої контрабасова домра. Тобто навіть це візуально це побачити і тим паче почути. Це унікальний колектив. Хочемо їх презентувати для рівнівчан. Причому Івко є не лише засновником фактично домрової класичної школи на Україні, а й композитором, який пише твори, власне, домрові. Тому що якщо хто знає трошки специфіку цього інструменту, то переважно студенти, учні, які учаться на домрі грати, вони грають скрипкові, ну, перекладення зі скрипкових творів і так, переважно скрипкових. А тут будуть звучати твори, написані, власне, домристом. Я чула цей колектив у Києві, я знаю безпосередньо деяких учасників цього оркестру, так що ми їх дуже чекаємо. Стосовно закордонних гостей, плануємо запросити латвійську органістку в рамках органного фестивалю зимового. Ми зараз ведемо перемовини якраз на рахунок спонсорства, підтримки посольства матеріальної, тому що, ну, розумієте, не так легко тепер це організувати. Ну і якщо згадати про весняні фестивалі, я думаю, що це буде певний апогей нашого сезону. Я дуже на це сподіваюся. Погодились уже виступити в рамках цих фестивалів деякі дуже знані музиканти. Це Роман Лопатинський, піаніст, який вже грав не раз на сцені філармонії. І також Ольга Кульчинська, це співачка. Сьогодні це просто світова знаменитість, але я можу чуть сказати про неї, бо це важливо рівнянам знати. Вона родом з Рівного. Її тато Сергій Кульчинський був художнім керівником філармонії. Мама Аліна Кун – віолончелістка. Олічка вже співала на сценах Большого театру, Метрополітен-опера, Римська опера, Гамбурзька опера, Цюрихська, Парижська опери. Тобто, ну, це буде справді кульмінація. Руслана, ви настільки зараз ґрунтовно описали весь сезон, що я думаю, що всі, хто цікавиться класичною музикою, зможе і відчути те мистецтво, про яке ви говорили, отримати насолоду. Наш телеканал спеціально до Дня музики разом з вами спільно розігрує 2 квитки на відкриття сезону. Так. І участь наші глядачі можуть взяти на сторінках у соціальних мережах телеканалу ITV Media Group. Я нагадую, що це спільна акція разом з Рівненською обласною філармонією. Долучайтесь. Вам спасибі сьогодні за змістовну розмову. Бажаю, щоб ви відчували натхнення не лише в День музики, а й повсякчас реалізувати свої плани і заново. Ще можна чуть репліку сказати? Ну, кажіть, що? Якщо щось забули. Ще особливий сезон у тому, що ми хочемо вивести, ну, запропонувати таку просвітницьку нашу діяльність музикознавчу і започаткувати проект «Музичний лекторій». Це буде цикл таких відкритих, публічних, музично-історичних лекцій. І вже запросили доктора наук, професорку Львівської музичної академії, пані Любов Кияновську, яка в листопаді приїде. Ми обов'язково будемо анонсувати і рекламувати цю подію. Вона прочитає публічну лекцію, одну або дві підряд. Попросимо її на тему музичної психології. Я знаю, як вона це робить максимально доступно і дуже цікаво.
Ну що ж, ще раз, реалізація ваших всіх планів і задумів. Глядачам нагадаю, що сьогодні в нас у програмі «Пряма мова» брали участь Руслана Варнава, художній керівник Рівненської обласної філармонії, та Елеонора Стеценко, директор Рівненської обласної філармонії. На все добре. Дякуємо. До нових зустрічей.